Ну что, все, мы протягиваем працу нашей конференции, протягиваем уже такую, как бы, больше вольную, напевно, уже сессию, где мы будем гутарить на такую тему трошки специфичную, я бы сказал, незвычайную. И эта тема, она так само является, ну, своего рода уникальной. Бо в Украине мы назираем, до речи, как это было и в Беларуси в 2020 году, мы назираем, как великая колькость атлетов, больше за 3000 украинских атлетов, яны берут удел у обороне своей державы, в обороне незалежности своей державы. Одразу от початку войны взяли в руки зброю, незалежно от того, какие там были титулы, узнагороды, какие были досягнения. Мы ведаем, уласно, вельми шмат атлетов, которые зараз на передовой, которые были поранены, которые стратили життё. Больше за 200 украинских атлетов стратили свое життё на фронте. Это, ну, как казалось, Анатолий Котов, когда это поравнать, то это 4 национальные олимпийские команды по зимовых олимпийских гульнях. Это 4 национальные олимпийские команды. И вот мы с боку Белорусского фонда спортивной солидарности ладили довольно шмат международных встреч. Размовляли с и дипломатами, и представниками спорта из разных стран. И вы видите, что на самом деле бачно, что люди там у Западной Европы, люди там у США, там, да, какие далеко от этого конфликта, и они не разумеют, они не отчувают, да, вот этого масштаба. И они не отчувают масштаба войны. Ну, сдавалось, ну что там, как бы, это ж не нагода, значит, там не допускать российских атлетов. Ну подумаешь, там 3000 воюют, ну подумаешь, там 200, как бы, загибают. Вот такая позиция, и эта позиция не то, что там людей, да, за там неких азиатских, типа советских краев, это позиция, навык, ну такое вот отчувание людей, навык с представников западных краев. Бо для них, ну, это конфликт, там, это война, и она далека, и они не отчувают никаких наступств. Вот. И для них, напевно, треба робить вот то, что мы попробуем сделать вот в этой панели. Это развернуть тему, что такое атлеты у войне, что отчувают атлеты, которые вынуждены были отмовиться от протягу своей профессийной карьеры, да, а зрозуміло, что человек, профессийный атлет, он посвящает своему спорту, своему занятку, оно все життё. Как чагусь досягнуть, как взять некую медаль. Человек, он отмовляется от этой профессии, отмовляется от протягу своей карьеры, он берет зброю и готов рисковать життём, как оборонить незалежность своей державы. Вот эта тема, она мало кому зрозумела. И она, возможно, ну, конечно, она зрозумела именно для представников Украины. И она, мне кажется, ну, больше-меньше зрозумела, как бы, белорусским удельникам. Вот, бо мы так само отчуваем эту боль. Але хотелось бы почуть, вот, именно с, я кажу, с первых устнов, вот эти оповеды, да, украинских представников, украинских атлетов, что ж такое Украины в войне. И вот первое слово я хотел бы зараз вот представить Надеи Васиной. Это ведомая журналистка, ведущая, ведомая гимнастка, атлетка, якая ведет такую довольно интересную передачу на Киев-ФМ, запрашивая представников спорту, функционеров, менеджеров, атлетов, и рассказывая и разговаривая с ними на тему войны, на тему ситуации в Украине, их уделу и так далее. Прошу, Надея, дякую. Дякую. И добрый день всем. Дякую за... я новенька. Ну, добре, день усім, дякую за презентацію і дякую за те, що зробили першу таку спортивну міжнародну конференцію, пов'язану з темою війни і спортом, тому що я як спортсменка, я у 3 роки попала в перший зал, а в 10 була вже у Дірюкіної, хто її знає, у матьорих жіночок, у 11 вже була в спільні, а в 13 вже на чемпіонаті Європи виступала. Ну, всі спортсмени знають, ми молоді, ми маємо молодими виступати, і кар'єра, особливо гімнастик, завершується дуже швидко. Але не про мене, про те, що відбувається на війні. Я сьогодні, ну, я завжди по світу, коли є можливість їздити, я приїжджаю з гільзами, патронами, все, що я можу привезти з війни, я привожу з собою і роздаю тим, хто нас підтримує. Так стало, що
Я таку невеличку прелюдію зроблю, щоб ми більш-менш розуміли, до чого я веду. Що з 2014 року я маю честь бути волонтером на фронті серед військових. А з 2002 року я була вже в національній збірні, на контракті виступала як гімнастка. І я завжди, ну, з дитинства, як, ну, ми всі, мої колеги, друзі, журналісти, спортсмени, ми піднімаємо прапор не просто тому, що ми виступаємо як спортсмени. Ми представляємо нашу країну. Коли ми приїжджаємо за кордон, ми кажемо, нас питають, where are you from? Ми кажемо, I'm from Kiev, from Ukraine, from Lviv. І всі кажуть, oh my gosh, Євромайдан, Кличко. І хочеться, щоб Україна ще більше знала, як спортивну націю, як культурну націю, як сильну націю. На сьогоднішній день нас знають як націю, яка своєю кров'ю платить за життя не тільки українців, а і вільних білорусів, деяких вільних росіян, за світ. Тому що, як співав Фредді Меркьюрі і Майкл Джексон, «Is this the world that we created?» Yes, ось такий світ ми побудували. Ми побудували жахливий світ, і наслідки зараз отримує Україна. Зрозуміло, що ми як українці, як нація, ми зробили багато помилок. Я в цьому впевнена, я до себе першої звертаюся, що я зробила не так, чому ми, починаючи з 2014 року, окей, в 2014-му взагалі був треш, ніхто нічого не розумів, 16-й, після аеропорту, після Іловайська, після Дебальцевого, після всіх цих катастроф, коли ми дивились телевізор, коли я приїжджала на фронт і Слов'янськ палав, моє серце зупинялось. Моє серце зупинялось, тому що я приїжджала з Лас-Вегасу, де я виступала на фронт, виступати перед військовими, і в моїй голові була страшна картина. Як воно так може бути? Чому я зараз виступала в Лас-Вегасі? Вчора мені Девід Копперфілд пожимав руку, а сьогодні я стою і пожимаю руку нашому захиснику, який тільки що з Авдіївки прийшов, і він весь брудний, в крові, втомлений. І я думаю, що таке? Ну, зараз має вийти Спілберг, сказати «This is it, it's a wrap, thank you», і ми всі розійдемося. З 2014 року ми живемо в цьому, і так сталося, що... Я можу бути дуже грубо казати, вибачте, мені дуже емоційно. Так сталося, що з 2014 року, з 2015-2016 ми мали, як громадяни, як журналісти, спортсмени, політики, просто люди, почати щось робити. Наприклад, коли 24 числа почалася повномасштабна війна, для багатьох це була війна зненацька. Війна! О май гаш! Катастрофа! Діти плачуть, все зривається, батьки плачуть, люди помирають. Ми могли, ну, маленькими кроками зробити так, щоб як мінімум емоційно і нашими знаннями ми були не те, що готові, а хоча б знали, що таке війна існує. Тому що коли я 14, 15, 16, 17, 18 років до 22-го їздила на фронт, я бачила дітей Донецької області. Там дуже багато людей, які люблять Україну, щиро люблять Україну, яким дуже не вистачає українського. Є люди, які, зрозуміло, підтримують досі Росію і досі не розуміють, що взагалі відбувається для них. Руський мір – це свобода, це мір. Так і є, це інша тема. І я дивилася на цих дітей і думала, о Господи, що ж з ними буде? Я зараз приїжджала місяць тому в Авдіївку, Авдіївку знесли вщент. І діти дивляться на мене на іграшку. Я привожу не завжди нові іграшки, я привожу іграшки, які мені віддають. Я даю дитині іграшку, вона на мене дивиться. Отакими оченятами кажуть, дякую. Я думаю, Боже, я віддала стареньку, подряпану іграшку. Ну, це не нова з магазина, крутезна. Це гарненька іграшка, але вона не нова. І я розумію, що окрім цієї іграшки зараз у дитини в руках нічого нема. В неї нема майбутнього, в неї нема школи, в неї нема хати, в неї є волонтери і такі люди, які, і військові, які приїжджають і привозять щось. Ось що я привезла, умовно я, чи я привезла, те у дитини є. Тому що в неї все зруйновано, її кудись вивезли. І така довга прелюдія, за всі ці роки ми могли не знаю, вийти на ще один майдан, чи я не знаю, що зробити, але почати проводити курси по тому, як надавати першу допомогу, як вести себе в екстремальних ситуаціях, як взагалі зрозуміти, що війна може прийти, тому що на Донбас вона прийшла.
Крим захопили без війни, так, Луганська область, також там війна була. Скільки років я приїжджала в Авдіївку, стільки я бачила, як щось прилітає. Там не було такого вогню, як зараз, але були то активні дії, то менш активні дії. Потім були мінські домовленості, які активні дії трішки звели на ні. Але що ми бачили? Росіяни обстрілювали наших військових, наші військові мовчали. У нас мінські домовленості. Як так? Як так, коли наші гинули, а ми в Києві і в усіх інших містах це бачили, розуміли, але не так сприймали. За всі ці роки ми мали робити те, що готувати країну до ізраїльського сценарію, де війна буде постійно. Навіть якщо вона фізично не буде йти, вона буде йти холодна, вона будь-яка буде, тому що наша країна живе поруч з 140 мільйонів лишніх. Є відсоток один адекватних людей, які виїжджають, які допомагають, які воюють на боці України за війну в Білорусь. Дякую хлопцям, просто всім військовим білорусам, які прийшли, воюють, просто щира і пошана, і подяка. І тим росіянам, які воюють за вільну Україну і за вільну Росію в обличчі України. Можливо, колись Росія буде війна, хоча мені здається, це просто така нація, яка вже просто вона така, вона просто така дивна, динозаври. Все, вони не зміняться, поки не вимруть, чи ми їх не переб'ємо. От, тому, вибачте за довгу таку історію, я переходжу до того, що ти сказав. Раніше я вела радіопрограми на, з політиками, чиновниками на Київ ФМ, на телеканалі Київ. Зараз, останні роки, це про спорт. Ну і спорт на війні. І я зараз прямо роблю проєкт «Ямки спорту». Міністерство молоді та спорту оголосило ще декілька місяців тому про 200 офіційно загиблих. На сьогоднішній день ми розуміємо, що це не 200, це набагато краще, більше. А коли я спілкуюся з чиновниками, представниками, вони поза ефіром кажуть, Надя навіть не питає, скільки загинуло, тому що це офіційно тільки 200. Скільки в полоні, скільки зникло, цифра ну, просто величезна. І коли ми радіємо, слава Богу, дякую Богу нашим військовим, що вже 200 тисяч рашистів закопано в нашій українській землі, це чудово, але цифра українська не, взагалі не дуже приємна. І тому я дуже рада і просто маю честь, коли до мене в ефіри приходять гості, спортсмени, які взяли зброю. Я не хочу, щоб ніхто воював, але у нас виходу немає. На виходу немає, тому що ось діти, ваші діти, твої діти, да? Вони, в принципі, сьогодні пожинають плоди всього того, що наш сусід наробив, того, що ми зробили чи не зробили. Діти сіті плітують донація, щось там пікують, малюнки малюють і живуть під обстрілами. І, наприклад, да, я завершу. І тому спортсменів дуже багато, і наше завдання, які на фронті, і наше завдання зробити так, щоб кожен військовий, дівчина, чоловік був живий і здоровий на фронті, і щоб тільки з нашої сторони літали кулі на адресу росіян, а наша просто була якась та оборона, яку ми можемо зробити і зараз робимо на спортивно-журналістському, творчому фронті. Так що всім дякуємо, якось справимося з усім цим. Дякую, Надія.